що розбиралася, да, і розглядала проблеми, які виникли в результаті кампанії по вакцинам по школам, садочкам. І дуже багато було зауваження від батьків з того приводу, що в деяких дітей є противопокази по вакцинації, там є справки, що в результаті других яких чи вакцин, чи є антитіла в тілі від цих хвороб. Все. У мене прохання зараз до лікарів. Для того, щоб подивитися і максимально індивідуально підійти до кожної дитини. У нас вже ну, там, відсоток досить великий по школам, по садочкам вакцинованих. І зараз можна там собі дозволити там, індивідуально підійти до кожної дитини, для того, щоб на законних правах вона могла там, ходити в садочок і в школу. Якщо дитина дійсно там хвора, чи є там якісь показання. І... А далі будемо збирати тоді комісію міську, дивитися по кожній школі, бо я сам не можу прийняти ніяких рішень. І по кожній школі будемо приймати вже інші рішення з приводу там, продовження кампанії по вакцинації. Але хочу знову ж таки сказати, що єдиною профілактикою проти грипу є вакцинація. Ні. Дивіться. Видели в Фейсбуке, что люди говорят о этой инициативе? 80-90% осудили, да? Это первое. А знаете, какой вот мне понравился больше всего комментарий, который там был? Ну, говорят, хотите жить в пещерном веке, да? Ну, тогда зачем вам образование? Это, может, жестко, некрасиво, да? Некрасиво. Я, опять же, не беру тех детей, которые имеют противопоказания. Для этого мы сегодня собрались. Что написано там тоже, вот вы сказали по Фейсбуку, коли треба привить мерію. Подождите. Что сказали тоді? Дайте вот такая записка. Мы сейчас говорим о том, что мы вот есть одни, есть другие. У каждого родителя есть выбор. Если вы верите в это, вы не должны ущемлять того. Если я верю, я не ущемляю другого. Поэтому у каждого есть выбор. Давайте мы припинимо дискуссии на цьому етапі, тому що ми, я думаю, що, ну, я була б дуже рада, якщо б ми знайшли спільне конструктивне рішення. Але, на жаль, ми трактуємо одне й те саме законодавство по-різному, тому якщо ви хочете, ви маєте право відстояти свою позицію в судових органах. Давайте, оскільки ми запросили сьогодні, крім батьків, ще досить широку спільноту лікарів міста Житомира, які обслуговують також дітей, і вони зараз тут присутні для того, щоб ми роботу перевели в конкретне конструктивне русло. Ми сьогодні розглядаємо питання по тих дітях, у яких є довідки і підстави вважати, що вони не можуть робити профілактичні щеплення. Для цього ми зібрали тут лікарів, відірвали від роботи також. Стосовно тих дітей, які не мають протипоказань, ну ви можете пересвідчитися ще раз, що вони не мають протипоказань, поспілкувавшись з лікарями, вони мають зробити профілактичні щеплення згідно з календарем щеплень, для того, щоб відвідувати, як написано в законі, виховні, навчальні, оздоровчі та інші дитячі заклади. Навчальні та інші дитячі. Якщо батьки відмовляються, вже не один раз в засобах масової інформації, в тому числі, було роз'яснено, що законодавством передбачено альтернативні види отримання загальної середньої освіти.